Тут, біля вулиці Української, наразі тривають роботи з підготовки дорожнього покриття для укладки асфальту. А там, трохи далі, встановлюють бордюри. Треба віддати належне, за 8 днів на такому величезному об'єкті виконали чималий об'єм робіт. 38 тисяч тонн асфальту, 16 кілометрів нового бордюру та 105 тисяч квадратних метрів дорожнього полотна завтовшки 15 сантиметрів. Це один з найбільших об'єктів з реконструкції доріг у цьому році. Так укладають бордюрний камінь. Уздовж дороги, де наразі проводиться ремонт, ми нарахували 5 таких бригад. Технологічні моменти з робітниками обговорив міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Подсыпаем 10-15 сантиметров щебня под уровень, да, натягиваем леску, дают метки геодезисты, натягиваем леску, просыпаем, выравниваем 29 сантиметров, бордюра 30 сантиметров на усадку, чтобы она прочно стояла. Все с той стороны проливаем, да, бетоном. Працюють робочі зранку і до настання темряви. За день одна бригада встановлює майже 250 метрів бордюрів. Особливість цього капітального ремонту в технології вкладання асфальту. Дорожнє покриття тут буде двошаровим. Тобто у нас асфальтобетон нанизу. Крупнозернистый 10 сантиметров слой и сверху 5 сантиметров шима 20. Все колодцы, все ливневые решетки, все это будет поднято до уровня асфальтного покрытия полностью на всей этой площади. Оскільки в Запоріжжі немає об'їзної дороги, набережна магістраль перевантажена транзитним транспортом. Тож вимоги до якості покриття особливі, зазначив міський голова. Компоненты входит туда кубовидный щебень, который выдерживает вот эту всю нагрузку. Для чего это нужно? Для того, чтобы наши дороги все-таки были долговечнее, чтобы не каждый год сюда возвращались. Ремонт буде зроблено на ділянці від вулиці Української до пішохідного мосту біля центрального пляжу. Новий асфальт прокладуть по обидві сторони дороги. Еще дополнительно будет благоустроена полностью зона, парковочная зона вдоль кафе и вдоль молодежного пляжа. Там будут сделаны парковочные карманы, будет небольшое сделано озеленение и будет дополнительно сделано освещение. І все це планують зробити за 1,5 місяці. За договором підрядник має здати повністю готовий об'єкт 1 грудня. Володимир Буряк зазначив, загалом у цьому році, як і прогнозувалося, темпи ремонту запорізьких доріг виросли в кілька разів. Если в прошлом году это было около 290 тысяч квадратных метров, то в этом году с внутрикварталки, с тротуарами, с основными дорогами, с частным сектором, как я и говорил, это будет в 3 раза больше. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5.